Баскетбольна команда «Одеса» після перемоги над «Київбаскет» була сповнена бажанням розвинути успіх. Адже свого суперника по недільному поєдинку клуб «Черкаські мавпи» «Одесити» в нинішньому сезоні ще не обігрували. Не найкращим чином почали підопічні Олега Юшкіна і третю гру між цими клубами в чемпіонаті. Ривок черкаських баскетболістів 8-0 спонукав Юшкіна відреагувати тайм-аутом. «Одеса» повернулася в гру завдяки Джоелю Фрізену і Роману Новикову 8-10. Але тепер уже тайм-аут довелося брати тренеру гостей Максиму Хельсону. Після настанов тренера Діон Райт і Сеат Хаджіфейзович видали потужний спурт і на першу перерву в грі баскетболісти МАВ йшли у піднесеному настрої 12-24. Другу чверть господарі надійніше і ефективніше провели в обороні. Вдало увійшов у гру новачок команди Террі Він, якому допомагав Брюс Мессі. Нарешті, після кількох невдалих спроб, влучив з-за дуги і Денис Носков. Одеса трохи виправила ситуацію перед великою перервою 32-37. Наздогнали черкаських гостей одеські баскетболісти лише на 7-й хвилині третьої чверті. Після точного трьохочкового Віна рахунок став 46-46. Але команда Максима Міхельсона завдяки діям тих же Райта і Хаджіфейзовича знову вийшла вперед. Наступного разу господарі наздогнали суперника всередині четвертої десятихвилинки. Після результативної феєрії Брюса Мессі вчасно нагадав про себе Носков, реалізувавши ефектним данком перехоплення того ж Мессі 62-62. Все ж кінцівка була за гостями. Райт свою можливість використав, а лідер одеситів Мессі – ні. 65-69. Одеса знову програла черкаським мавпам.